Хорошева, який дав Україні бандерівського генерал Хорунжого УПА Дмитра Грицая, що вся Дрогобичина – це є патріотичний, це є український за духом, за словом, за переконаннями край. І я вітаю, Дрогобичина, тебе! Слава Україні! І я знаю на 100%, що я маю вас попросити. Я вас не хочу просити навіть за те, що підтримайте Україну. Бо я дуже добре пам'ятаю, як перед президентськими виборами мене питали, а за кого буде голосувати Львівщина, а за кого буде голосувати Дрогобичина. Я їм всім казав, не сумнівайтеся, Дрогобичина буде голосувати за Порошенка, бо Дрогобичина голосує за Україну. А ще я вас дуже і дуже прошу, ми нині не маємо піти просто додому. Ми маємо піти до своєї хати, підняти слухавку і задзвонити своїм рідним і сказати: рідні, москаль знов наступає. Ми маємо піти до сусіда, сісти перед ним і сказати: ця нечість знову лізе до нашої хати. Ми маємо подзвонити до своїх знайомих і сказати: не сиди на кухні, не кляни, не каркай, а йди до людей і говори. І ми разом повинні великою силою не спинитися, а йти вперед. Бо нам треба повернути наш Крим, нам треба повернути наш Донбас, і ми маємо обов'язково зустрітися в Луганську, де на параді буде майоріти наш синьо-жовтий прапор.